Ви розумієте, це взагалі питання прозорості взагалі держави. Це повинно стосуватися не тільки лотереї, це повинно стосуватися всіх галузей. Системи повинні бути всі прозорі, всі під контролем держави, там де це потрібно. І потім розподіл використання цих коштів повинні бути прозорі. Тому ми тут не вигадуємо чогось нового. Інше питання, що конкретно для лотерейного бізнесу, щоб зекономити час, ми можемо просто взяти те, що вже готове. Взяти те, що готово, запровадити його. <кхи> Тим паче, що ви не забувайте, що так чи інакше, лотерейний ринок як телекомунікаційний ринок, як всі агроринок, да? він повинен стати потім міжнародним. Тобто, це значить, що повинні прийти е, західні інвестори. Це буде більше ефективно для нас. І купити когось з операторів. Тобто, наші оператори повинні стати частинами міжнародних е, лотерейних по законам Менею, де да, завжди вигідніше е, заходити на ринок через купівлю когось. Але ніхто зараз не піде, е, тому що немає законодавства, немає ліцензії. Ми коли питали, от зараз в мене була зустріч е, із інвесторами американськими і. Європейськими це стосувалося правда ict сектору, тобто IT, телекомунікації. Ми задали пряме питання: чи те, що в нас іде війна, це є головний ризик для вас, чому ви не ви не інвестуєте? Вони сказали: ні. Корупція, непрозорість і корупція е вашої влади.